Апостольський екзархат у Німеччині та Скандинавії переходить на григоріанський календар. Це відбудеться з 1 вересня 2023 року. Про це йдеться в декреті апостольського екзарха владики Богдана Дзюраха. Перехід відбудеться без винятків для рухомих і нерухомих свят. На Великдень в Угорщині відкрилися дві громади Української греко-католицької церкви. Для вірних у містах Сумбахтей і Шіфорк було проведено першу літургію з посвяченням великодніх страв. Молитву очолив отець Дем'ян Габорій під супровід співу семінаристів Львівської духовної семінарії. У новостворених громадах богослужіння відбуватимуться раз у місяць. Владика Володимир Груця освятив каплицю у Личаківській виправній колонії номер 30. Архієрею співслужили в'язничні капелани Львівської архієпархії. Коментуючи уривок Євангелія про суд, архієрей зауважив, що засуджені люди цивільним судом відбували певне очищення. В Одесі сталася схожа подія. Владика Михайло Бобній звершив освячення богослужбової каплиці святого Миколая Чудотворця та намісних ікон в Одеській виправній колонії номер 14. Із владикою співслужили керівник відділу пенітенціарного душпастерства Української греко-католицької церкви отець Костянтин Пантелей та в'язничний капелан Одеського екзархату отець Юрій Строянський. Керівництво колонії виділило кімнату, в якій зробили ремонт і яка тепер служитиме ув'язненим місцем молитви. На Світовий день молоді зареєструвалося вже 10 груп молоді. Йдеться про 5 груп від України і 5 з Європи. Крім того, півсотні молодих українців зголосилося волонтерити. Зараз відбувається формація для волонтерів. А для всіх учасників організатори планують провести кілька онлайнових і живих духовно-формаційних зустрічей незадовго до паломництва. Нагадаю, Світовий день молоді відбуватиметься у Лісабоні з 31 липня по 6 серпня. Побачило світ багатотомне видання заповіту блаженнішого патріарха Йосифа Сліпого. Презентація відбулася в домі релігійного товариства Свята Софія у Римі. Видання заповіту блаженнішого патріарха Йосифа Сліпого створене в оригіналі та перекладі на 8 іноземних мов. Видання упорядкували доктор Ірина Іванкович та академік Леонід Рудницький. Над мистецьким оформленням працював львівський митець Роман Василик. Праця над унікальним збірником тривала з 2014 року. У Патріаршому соборі Воскресіння Христового освятили барельєф архистратига Михаїла. Його привезли до Києва як молитовний дар італійського народу та символ боротьби добра проти зла. Чин освячення звершив єпископ-помічник Київської архієпархії владика Йосиф Мілян у співслужінні архієпископа і митрополита архидієцезії Таранто монсіньора Філіппо Санторо. Участь у події також взяли президент Національної федерації італійських медично-наукових товариств Лоретто Джезугальдо, а також почесний президент культурної асоціації «Острів, якого немає» Франко Джуліано.